Привіт, малята! З вами ваша улюблена програма «Тіві, Абетка, я Фоксі», наші президенти Обама і Байден. Hello, здрастуйте. З Днем Конституції, це літера Ю. Закрийся, Обама і Байден. Що ви знову? Привіт, малята! З ваша улюблена програма «Тіві, Абетка, я Фоксі, помічники Вовк і Щеня. Давайте познайомимося із літерою Ю. Спонсор показу Сандора Сік. Це Юла. Правильно, Юля? Це Юла. Правильно, Юлія. Ну що, давайте пригадаємо Баблгам до Дня Конституції. Фоксі, не роби так! Ні! Ні! Нарешті, малята, ми дочекались нашого найсмачнішого в нашому. Це Bubblegum з написом I love you. Ура! Це правильна відповідь. Ух ти! Нарешті, малята, ми дочекалися наш улюблений мультик до Дня Конституції. До зустрічі!